Я можу сказати, що це не те, що, знаєте, там от якась банальна балаканина перед чи справді цінності, це те, що поєднує в своїй основі всі країни, всі 28 країн Європейського Союзу. Я бачу можливості для української влади позитивно вирішити справу Юлії Тимошенко. Швидше за все, мені здається, це буде вирішено шляхом законодавчого ухвалення через Верховну Раду. Для цього є достатньо часу, її буде все-таки доправлено на лікування. Але якщо цього не відбудеться, то як мінімум до президентських виборів, звичайно, Янукович її не відпустить. Не відпустить. А далі її доля залежить вже від підсумку передвиборчої кампанії. Якщо переможе Янукович, можливо, в найгіршому випадку він захоче, щоб вона відсиділа весь термін. А якщо переможе інший кандидат, зрозуміло, що наступного ж дня, або навіть в той самий день, коли будуть оприлюднені результати, наступний новий президент підпише указ, перший указ про її звільнення. Хто б не був цим президентом. Ну і тоді в продовженні. Ви думаєте, Європейський Союз згодиться на канікули строгого режиму, який готує її Верховній Раді? Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що вона залишається осужденною, вона не має права повернутися в Україну, тут одразу вже вона відправиться в Качановку. Тобто ви вважаєте, що це може бути приємним для Європейського Союзу? Я можу сказати так, що наступного дня, коли Юлія Тимошенко виїде за кордони України, протягом місяця вона з тріумфом виступить в Бундестазі ФРН, Конгресі Сполучених Штатів, там, Кнесеті Ізраїля, парламенті Великої Британії, де завгодно. Буде просто фурор, вона буде скрізь. На перших сторінках всієї преси, всі телевізійні кампанії, не перші будуть прагнути стати в чергу до неї інтерв'ю. Тому це не матиме жодного значення, розумієте? Все, що вона підпише, будь-які зобов'язання, вони не матимуть жодного значення з моменту, тільки коли вона знову стане вільною людиною. Тому що Тимошенко – це, знаєте, як ядерна бомба з включеним часовим механізмом. Її кроків не може передбачити ніхто, включаючи саму Юлію Володимирівну. Я це кажу, тому що я працював поряд з нею 4 роки. Ця людина не просто там з величезною харизмою. Це людина, у неї, знаєте, як мозок гросмейстера. І вона розглядає зразу декілька партій. І ніхто не знає в підсумку, які там з 10 варіантів вона бере. Тому що кожен з цих варіантів має отакі, знаєте, ще різні варіанти.